про можливі зміни, які чекають українців при купівлі, продажі чи оренді житла, будемо обговорювати сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Ростислав Ганайчук, голова Волинського регіонального відділення фахівців з нерухомості України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. Власне, хочу з вами поговорити про той законопроєкт, який нині як ніколи на слуху, адже вже нібито завтра, 23 числа, 23 лютого його мають приймати і голосувати у Верховній Раді. Хочу, аби ви детальніше розповіли, про що йдеться в тому законопроєкті, що зміниться безпосередньо для усіх українців. Для усіх українців зміниться глобально все. Тобто, з точки зору фахівців з нерухомості, проєкт є дуже достатньо корупційний. Крім того, негативний висновок отримав цей законопроєкт, отримав від Національної агенції запобігання корупції. Тобто, я вважаю, що це є, якби вагомо те, що законохоча, цей проєкт далі штовхають. Тобто, цей проєкт суперечить, мало того, що суперечить здоровому глузду, він суперечить навіть Конституції. Тепер людина, яка володіє нерухомим майном, вона самостійно не має права розпорядитися цим майном. Тобто, їй обов'язково потрібно буде звертатися до ріелторів. Хоча, якби здавалося б, ріелторам це вигідно, ми проти цього закону. Тому що це суттєво обмежує права людей. Що потрібно зробити людині для того, щоб продати, здати в оренду? Одним словом, будь-яку дію зробити з нерухомим майном, потрібно зробити паспорт об'єкту. Тобто, без того паспорту об'єкту неможливо рекламувати об'єкт навіть в засобах масової інформації. Без того паспорту об'єкту не можна укласти правочин. Тобто нотаріус, для того, щоб укласти правочин, він буде вимагати ріелторську угоду і буде вимагати паспорт об'єкту. Якщо цього паспорту об'єкту немає, нотаріус відмовить в укладанні правочину щодо нерухомого майна. Паспорт об'єкту, наскільки я розумію, може тільки спільно з ріелтором, з агентом з нерухомості його створити. Правильно? Сама людина самостійно це зробити не може. Не може. Тобто в законі чітко прописано про те, що паспорт об'єкту може внести лише суб'єкт ріелторської діяльності. Просто громадянин, просто власник об'єкту нерухомого майна, він не є суб'єктом ріелторської діяльності. Тому йому треба буде звертатися і платити за це кошти. Тобто для людини, яка буде це все робити. Взагалі невідомо, скільки буде коштувати це внесення. Тому що цей реєстр, в який має вноситись вся інформація про нерухомість, це буде приватним реєстром такої собі федерації. Тобто федерація створює цей реєстр, і це приватна структура буде, яка не підпорядкована жодному державному органу. І в цьому законі прописано, що ніякий державний орган не має права регулювати діяльність цієї федерації. І федерація дуже жорстко ставить вимоги до розпорядження майном. Тобто якщо немає паспорту об'єкту, і цей об'єкт з'являється в рекламі, то на ту людину, яка розповсюджує, яка дає цю рекламу на сьогоднішній день, тобто в законі прописано, що штрафні санкції в межах 10 мінімальних зарплат. Це на сьогоднішній день, це складає 65 тисяч гривень. Тобто, якщо ви свій об'єкт розмістили, умовно, на якомусь рекламному порталі. Йдеться про продаж житла, правильно? Про продаж, про оренду, про позику житла, про будь-що йдеться, про будь-які правочини з житлом йдеться. Ви кажете про те, що поки що... Взагалі, навіть з нерухомим майном, так йдеться. Ви кажете про те, що поки що не зрозуміло, скільки це буде вартувати пересічним громадянам. Йдеться про якийсь відсоток, швидше за все, від вартості квартири, складно чи від вартості сказати. Оренди. Складно сказати. Тобто, розумієте, створюється монополія, і коли створюється монополія, там може бути будь-яка цифра. Тобто будь-яка цифра, яка буде сприйматися, в принципі, населенням більш-менш адекватно для того, щоб не було якихось, що називається, масових протестів проти того. Тому що кошти беруться абсолютно ні за що. Гаразд. Про федерацію ще, можливо, поговоримо пізніше, але, в принципі, скільки станом на сьогодні людей звертається до ріелторів, якщо хочуть продати своє житло чи, можливо, здати в оренду? На сьогоднішній день ми маємо статистику, це порядка 40-45%.
Тобто людей звертаються для того, щоб скористатися послугами ріелтора. Станом на сьогодні, скільки це вартує? Ну, станом на сьогодні це залежно від того, яку послугу хоче отримати замовник. Тобто це може бути, для замовника це навіть може бути безкоштовно. І, тобто, і там далі, залежно, знову ж таки, вертаємося, яка сума може бути 2, 3, 4, 5% від реальної вартості об'єкту. Тобто це десь до 5% вартості об'єкту, якщо йдеться про продаж, правильно? Так, але справа в тому, що це, розумієте, з одного боку, як це говорити, 5% це ніби багато, це треба пояснити, розумієте, тому що просто називати цифру – це ні про що. Ми треба пояснити, обґрунтувати ту цифру. Ну, це, я думаю, що це буде, напевно, можливо, якась інша передача, де можна буде обґрунтувати ту цифру. І ми показуємо людям, що ми ці кошти відпрацьовуємо. Якщо йдеться, наприклад, про оренду житла, то, наскільки я знаю, йдеться там про вартість місячної, можливо… Місячної орендної плати. Гаразд. Якщо говорити, в принципі, про новий законопроєкт і те, що він пропонує, то от ми зрозуміли, що кожна людина тепер буде звертатись до ріелтора, і мінімум цей вже повинна буде заплатити, крім цього, ще й за паспорт об'єкта, тобто загалом має вийти немало. Кожен ріелтор буде мати право, наскільки я розумію, надавати ці послуги, правильно чи ні? Чи не все так просто? Не все так просто, тому що для того, щоб стати суб'єктом ріелторської діяльності, потрібно пройти атестацію і сертифікацію. І цю атестацію і сертифікацію буде проводити, знову ж таки, ця федерація, на яких, хто ці будуть люди, які будуть проводити цю сертифікацію, атестацію, які будуть умови проведення сертифікації, атестації, на сьогоднішній день невідомо і не прописано. Тому невідомо, як буде. Крім того, цей законопроект носить таку норму про те, що на суб'єкта ріелторської діяльності можуть поскаржитися, і суб'єкт можуть позбавити права займатися ріелторською діяльністю, і цей суб'єкт навіть не знатиме, хто поскаржився і чому поскаржилися. Тобто така є норма закону. Тобто, ну, умовно, анонімно написали, сказали, що це, що Іван чи Петро поганий. Все, Івана чи Петра виключили А немає певних критерій, через що можуть виключити, як варіант? Ну, тобто там воно розмито, прописано про, ну, про недобросовісні виконання своїх обов'язків, розумієте? Тобто це, що значить недобросовісне виконання, тобто складно пояснити. Йдеться, я читала про переатестацію, там, що 3 роки на те, аби там, чи можете ви надавати ті чи ті послуги, чи ні. Що це за переатестація? Які тести потрібно буде здавати? Що стосується цього закону, я не готовий сказати. Що стосується, наприклад, на сьогоднішній день Асоціація фахівців з нерухомості сертифікує своїх ріелторів щодва роки. І ми щороку проходимо, тобто щодва роки це обов'язково проходити сертифікаційні курси. Ну, зазвичай ріелтори проходять їх щороку, тому що це, в принципі, цікаво. Ми запрошуємо викладачів, це протягом тижня часу проходять навчання. І ми завжди збираємо, там, наприклад, спільноту там, в межах там, 50-60 людей, які проходять, їм цікаво пройти навчання, підвищити свій рівень. Що буде, як буде проходити атестація у федерації, ну, я на сьогодні не знаю. Тобто, враховуючи те, як прописують закон, головне буде заплатити кошти. Гаразд. Якщо говорити про недобросовісних ріелторів, бо ми знаємо, що насправді таких є чимало, то, напевно, частина людей втішилась, коли почула, що їх можна буде позбавити ліцензії. Але все-таки повинні бути критерії, згідно з якими ту ліцензію можна забрати. Чи є якісь певні критерії станом на сьогодні, і чи може щось змінитися? Взагалі, на сьогодні, от, наприклад, на сьогодні ми маємо при Асоціації фахівців з нерухомості України, ми маємо арбітражну комісію. І тобто ми час від часу публікуємо в засобах масової інформації, якщо люди мають якісь претензії до ріелторів, прохання звертатися. Ми публікуємо, ну, якби телефони гарячих ліній, щоб люди зверталися і пояснювали свою ситуацію, що відбувається. Що ми можемо зробити? На сьогоднішній день професія не ліцензована, займатися може будь-хто. Але коли
ми розглядаємо такі скарги, то людина може бути позбавлена певних сервісів в роботі. Але я хочу сказати, що в нас, от в спільноті, таких випадків не було, тому що кожен дорожить своєю репутацією і кожен хоче далі надавати послуги, і люди намагаються надавати якісні послуги. Тому, в принципі, серед тих, хто ходить до спільноти, ну, не було зафіксовано випадків, ну, умовно, чорних таких, ну, що називається, чорних дій. Тому в нас тут все добре. Тобто, якщо люди попадають на шахраїв, ну, мені шкода. В нас в Луцьку є агенції, які працюють на грані фола. Тобто, коли вони до них звертають, коли до нас приходять по оренді, я кажу, ви можете з нами працювати, можете не працювати, але, будь ласка, туди не ходіть. Каже, ми вже там були, тому ми тут. Розумієте? Як тоді діяти в випадку того, якщо от ми виявляємо те, що якась агенція не зовсім совісно себе поводить або там щось обіцяє, бере зарплату і не виконує? Чи можемо ми кудись звертатися стосовно цього? Ну, взагалі, чи якісь механізми? На сьогоднішній день єдиний механізм в тому всьому, що в Луцьку є, це регіональне відділення Асоціації фахівців з нерухомості України. Його можна, в принципі, його координати можна і телефони знайти, ну, тобто в інтернеті його можна знайти, є сайт АСНУ, і ми в принципі, по великому рахунку, звертаємося до того, що ми маємо арбітражну комісію, і ми з радістю розглядаємо ці питання, якщо вони виникають. Ну, я наголошую на тому, що стосується наших фахівців, звернень не було. Гаразд. Якщо говорити, в принципі, повернемося до того, що має бути. Наскільки я зрозуміла, досі якихось чітких критеріїв, хороший чи поганий ріелтор, немає. Знову ж таки, навіть за анонімним зверненням можуть позбавити ліцензії. Ви вже неодноразово згадували про те, що тут прослідковується певна корупційна складова, і навіть НАЗК теж не зовсім добрим, якщо можна так сказати, вважається законопроєктом. Чому так, на ваш погляд? Чому просувається законопроєкт? Так. Я думаю, за цим стоять дуже великі кошти. Тому що якщо, наприклад, попередній такий схожий законопроект був по оціночним майданчикам, то по попереднім даним, ну, якби по певним розрахункам, ділки, які мали, якби, які були бенефіціарами тих оціночних майданчиків, вони в день на рівному місці заробляли більше мільйона гривень. Тобто оціночні майданчики по нашим... Як це працювало, розкажіть. А як це працювало? Ну, я вже в кінцевому результаті розкажу, як це працювало. Тому що спочатку створили напрямок оцінки, 3.1 він, здається, називався, і не всі оцінювачі мали змогу отримати дозвіл працювати за цим напрямком. Оце ми зараз можемо це саме прослідковувати, що не всі ріелтори, які працюють, добросовісно працюють, можуть отримати, пройти атестацію, отримати сертифікацію. І та кількість оцінювачів, вона була достатньо обмежена. І, значить, оцінка, яка коштувала, наприклад, там 500 гривень, вона зросла в ціні там до 3-4 тисяч гривень. Тобто, тому що це була, ну, якби створена певна монополія. Коли це пішов сильний розголос, оцінювачам дозволили проводити оцінку, але внесення тільки оцінки в реєстр коштувало там порядка 1000 гривень, коштувало для пересічного громадянина. Тому що оцінювач говорить, я просто пам'ятаю, як в нас було, коли питатимуть тебе, скільки коштує, ти повинен сказати, що коштує це 500 гривень наша робота і 1000 гривень внесення в реєстр. Тобто, по факту оцінювач робив і роботу, вносив в реєстр і ще за це платив. Розумієте? Тобто, а це все відповідно лягало на плечі замовника. І тут так само, на сьогоднішній день, це треба зробити цей паспорт об'єкту, і він буде, тобто він, я впевнений в тому, що це буде достатньо висока ціна для того, щоб його зробити. Причому цей документ, він абсолютно не потрібен. Тобто на те, що кожен повинен буде платити за послуги, ще й додатково все-таки за паспорт об'єкта. Чи є станом на сьогодні якась можливість змінити і повпливати на рішення щодо цього законопроєкту? Ну, скажімо, цей законопроєкт, він з літа 20-го року вже його намагаються проштовхнути. Я вважаю, що завдяки небайдужій позиції Асоціації фахівців з нерухомості цей проєкт на сьогоднішній день не перейшов в стан закону. Тобто ми всіляко, маючи якісь
зв'язки з депутатами. Тобто ми як громадська організація, ми намагаємося достукатися до обранців про те, що це взагалі не потрібен закон, він дуже корупційний цей закон. Тобто цей закон, він вискочив взагалі от невідомо як. Тобто про нього, коли його опублікували на сайті Верховної Ради, це було несподіванкою для всіх. Здавалося б, якщо хтось хоче розробити закон, то є асоціація фахівців, є союз фахівців з нерухомості, є ФІПСІ, тобто є ціла купа організацій, громадських організацій, які працюють якби в сфері нерухомості. Тобто з ними можна було б провести хоча б якісь консультації. Ніхто нічого цього не робив. Тобто чітко прописали закон і отак от його вносять в зал. При тому, що, я говорю, що навіть Національна агенція з запобігання корупції, вони говорять, що ні, це не може бути такого закону. Ми обов'язково ще поговоримо про те, що регулює нині діяльність ріелторів, але перед тим я бачила, що багато людей, дотичних до, власне, сфери нерухомості, пишуть про те, що навіть житло може здорожчати на 2 чи 3% через те, що потрібно буде відбивати вартість тих послуг. Які є от можливості щодо цього? Чи дійсно воно може зрости в ціні? Ну, воно, звісно, може зрости в ціні, тому що люди зазвичай все вкладають у вартість. Тобто, наскільки воно здорожчає, це взагалі показує ринок, розумієте? Тобто, воно може здорожчати не тільки за цього чинника, але в будь-якому випадку, якщо воно навіть не здорожчає, те житло, то людина по факту отримає менше коштів за свої об'єкти, тому що потрібно буде в неї зросте витратна частина, знову ж таки невідомо для чого. Гаразд, все-таки з тим розібралися. Ми говоримо про те, що цього тижня можуть прийняти, до кінця року можуть прийняти, в будь-який момент можуть проголосувати, це як ніколи на часі, але вже років 10, напевно, говорять про те, що дійсно немає жодного законопроєкту, закону, який би регулював діяльність ріелторів, чи навіть, кажуть, ріелторів слово не вживати, там саме брокерів, фахівців з нерухомості. Який би він мав бути, цей закон, і чому досі його немає? Ну, взагалі, на сьогоднішній день, по великому рахунку, практика показує, що ріелтори є якби саморегулівною організацією. І по великому рахунку, ну, той закон мало би що би змінив би. Тому що люди вважають свою професію гідною і намагаються добре подавати ці послуги. В будь-якому випадку, якщо буде навіть закон і хтось зможе, хтось не зможе, тобто це сфера послуг. І якщо будуть умовно чорні, то вони, незалежно від того, чи буде закон, чи не буде закон, люди, ті, хто не буде хотіти сертифікуватися, ті і будуть в чорну працювати. Розумієте? Тобто, він може бути той закон, він може бути... Ну, тобто, ми, як асоціація взагалі, ми не проти того, щоб той закон був прийнятий. Тобто, але цей закон має бути цивілізований, а не... Цивілізований – це як? В якому вигляді він би мав тоді бути? Він, розумієте, він, по-перше, він не мусить мати отих корупційних складових. Тому що основне, що в цьому законі, це заплати за те, заплати за те, заплати за те. Якщо ти не заплатив, ти маєш федерації заплатити штраф, виключно федерації. Тобто штрафи, які мають сплачуватися, вони мають іти приватній структурі, не до бюджетів різних рівнів. За що штрафні санкції, ще раз? Штрафні санкції можуть бути за те, що людина, власник нерухомого майна, не створила паспорт об'єкту і подала свій об'єкт в рекламу. Це на сьогоднішній день, згідно норми закону, 65 тисяч гривень, які мають піти на рахунки приватної структури. І від цього виграє не громада, а якась приватна організація, і ті люди, які лобіюють цей закон. І досі не зрозуміло, хто її очолить, хто буде. Не зрозуміло. Ну, законопроект подали аж цілих 32 народних депутати. Тобто, коли кожен по окремості намагалися з ними говорити, то вони ж, там мене попросили, там підписати, там і так далі. Тобто, люди інколи подають законопроекти, підписуються, навіть не розуміючи, що вони вносять в Раду.
Станом на сьогодні, ви думаєте, що все-таки за нього проголосують чи ні? Думаю, ні. Думаю, ні. Якщо за нього проголосують, я думаю, президент його не підпише. Чому тоді вже 2 роки стосовно нього так багато обговорень, саме там в професійній, якщо можна так сказати, ніші, в професійному середовищі? Чому його не знімають з порядку денного? І чому в такий гострий для країни час, ми вже це обговорювали з вами перед ефіром, що кожного разу, коли щось трапляється, і коли ніби є про інше, що можна обговорювати, йдеться саме про нього і про цей законопроєкт. Ну, тому що, чому його далі лобіюють? Тому що за цим, за впровадженням цього закону, ну, коли б, якби цей закон був впроваджений, за ним стоять великі надходження коштів певним людям. Тобто це просто будуть, це те, що я говорив про 1 мільйон гривень надходження в день, це ні про що. Тобто це будуть значно більші кошти. Тому його намагаються хоч в будь-який спосіб протягнути. Чому зараз? Тому що зараз слушний час для того, що всі зайняті ескалацією конфлікту на Сході. Всі зайняті тим, що якби не до економіки, нам головне тут зараз питання війни. І тому, ну, давайте десь там якось, можливо, його пропихнемо, і от він десь якось зайде. Кажуть, що через те, що зараз саме питання війни на часі, то, як ніколи, і дуже активно обговорення, то, в принципі, різні сфери просідають, і ми нещодавно бачили, скільки держава втрачає щомісяця від подібної ситуації в країні. Чи менше почали звертатись до ріелторів, чи змінилося щось на ринку житла? Ну, я так скажу, що впали трохи інвестиційні придбання. Трохи впали. Ми от говорили з забудовниками, то деякі, якби говорять, ну, якби питають, кажуть, що там у вас, тому що в нас просідають, скажімо, продажі. Але це, я думаю, що, ну, якби, якщо не буде повномасштабного вторгнення, ну, моя думка, що не буде, тобто ринок потім відреагує на це, тобто люди почнуть купувати, заспокояться і почнуть купувати далі. Зараз поки є певна пауза, тобто в часи невизначеності одні власники знімають з продажу в будь-якому випадку, а ті, хто мають кошти, вони, ну, якби припиняють вкладати, тому що є певна невизначеність і невідомо, як буде завтра. Ну, але для себе, ті, хто давніше вже планували це зробити, їх поки що ситуація подібна не лякає, вони все одно вкладають от в житло для себе. Не якщо для себе, ну, то людям же ж десь потрібно жити. В будь-якому випадку. Ми на сьогоднішній день, на жаль, уже 8 років у війні. Десь якось більше загострення, менше загострення, зараз ніби якби більше загострення. Ну, але ж ми не знаємо, що буде завтра. Тобто, а якщо завтра не буде нічого, і післязавтра не буде нічого. Взагалі час, насправді час проходить, а не приходить. Тому жити треба сьогодні. До речі, кажуть, що пандемія навпаки посприяла ринку житла. Через те, що почали люди якось активніше купувати житло для себе. Чи правда? Ну, було таке, сталося, тому що люди, по-перше, люди стишилися. Тобто, коли почався карантин, люди стишилися. Тобто, бо всі там, потім. Так, ага, чим зайнятися? Ага, ми давно хотіли б купити там квартиру. Давайте будемо дивитися. Тобто, це. Потім, коли почалися карантин, люди почали більше розглядати, скажімо, за міську нерухомість, де хоч є якісь двори, десь куди можна вийти, не сидіти в тих 4 стінах, тому що невідомо було, як показували за кордон, взагалі людям заборонялося виходити будь-куди. Тому на це звертало. Ну, так було. Ми на початку карантину, нас було досить так багато гарних угод. Тобто воно було. Потім знову ж таки відкладений попит завжди є. Тобто він нікуди не дівається. Сподіваємося, що оцей такий період тиші триватиме недовго і знов ринок активізується. Дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Ростислав Ганайчук, голова Волинського регіонального відділення фахівців з нерухомості України. Мене звати Наталка Коваль. Це програма «Актуально». Побачимось.